Водохреща – це свято, яке фактично завершує собою цикл, цю плеяду цілозимових різдвяно свят, або, Принаймні, те, що ми вкладаємо в це поняття. Водохреща зазвичай в першу чергу що асоціюється це з великим чином освячення води. Зрештою, доминаші телеглядачі вже знають про це, що звершується це чин двічі на рік у переддень, Йордану і сам день свята. Це 18 січня за нашим календарем і 19 січня. Якщо 18, чим відрізняється вони почину нічим, але вони відрізняються лише місцем звершення. Напередодні 18 січня він звершується близько у храмі всередині храмові споруди, чи то по каплиці, то 19 числа у сам день свята близько звершується так зване шестя на Йордан. Це так зване приготовлене, особливе місце для освячення великої води. Як правило, це може бути якась водойма, чи то природнього, чи то штучного походження. Чим характеризується освячення води? Зазвичай ми, от особливо впродовж останніх років, маємо нагоду спостерігати про те, як чимало людей звершують так звані Йорданські купання. А звідки вони прийшли до нас? Це не є винятково-Буковинська, чи то навіть не є винятково української традиції. Походження, цей звичай, йорданських купань, отримав з звичаю, який прийшов до нас з теренів сучасної Туреччини. З... Константинопольської церкви, коли Патріарх Константинопольський під час освячення великого освячення води, коли занурював і занурює до цього часу хрест у води Босфору, він останнього кидає. Це, як правило, хрест дерев'яний. І, як правило, чоловіки молоді або юні, от вважають за честь пірнувши у води босфору, подати патріархові цей хрест. І вважається, що саме цей чоловік, якому поприймають участь віднятково чоловіки, до речі, той чоловіком випало за честь в першому. Наздогнати хрест і податою от йому начебто буде велике щастя, він буде здоровий, щасливий і успішний. Було і залишається так, це, так звана голодна куття. Або ж ось цей Йорданський святвечір. Чим вона вирізняється? Вона вирізняється і є те, що сумною, тому що тому називається ще голодною кутею. Чому так? Тому що, окрім того, що вона є пісною, ця трапеза, вона також і святою, як і різдвяний святвечір. Але вона є дещо сумною, тому що вона фактично завершує собою свята, про що ми говорили вище. І вона слугує своїм прощанням із цими святами і волі, Ми всі певною мірою скорботно, але з певною радістю, надією, і таким упуванням на милість Божу, просимо його, щоб ми цих чудесних, різдвяних і новорічних свят дочекали вже через рік. Що нового привнесено, це, звичайно, принесено ось ці купання, які впродовж радянського часу фактично були витіснені з побуту і, напевно, не було ні таких масових. Приходжень людей до місця освячення, чи то пак ось усіх повторюсь, йорданських купань. І напевно нічого поганого в цьому немає. Ще особливими особливостями свята Йордану є те, що у цей день ось цю воду чимало вживають для умивання, чи то освячення своїх будівель. Як правило, у менших населених селищах, селах багато священиків впродовж тижня від Йордану, або навіть іноді впродовж довшого про проміжку часу відуть оселі своїх вірян і освячують усією водою. Зрештою, не треба забувати, що багато вірян зберігають цю йорданську воду, продовж цього року використовуючи для інших благочестивих потреб. Навіть найблагочестивіший і найкращий звичай може бути зіпсований якийсь до нього станом. Ми повинні пам'ятати, що це не лишень розвага, але ж спосіб похизуватися перед друзями ось погляньте, я такий сміливий, я покупався на Йордан. Треба пам'ятати, що це перш за все. Умовіння дещо інше, і мета його має бути дещо іншою. А відтак і підхід до самого юрданського занурення освіту юрданського, воду має відрізнятися від банального бажання похизуватися перед знайомими, рідними, чи друзями, чи то пак сусідами. Від того, і, напевно, підходу від цього принципового ставлення до того, що ми робимо, напевно, і буде залежати наш стан здоров'я і до, і після цього. Єдине базове народне уявлення, так це зводиться до власного головної. Речі, яка відбувається у цей час, у це свято у храмах, це освячення води. І все, що тією чи іншою мірою стосується Йордану, свята Богоявлення, тією чи іншою мірою стосується усієї води. Не будемо зануритися надміру у народність, народні традиції, народні звичайні, хай роблять це фахівці. Щодо церковного ставлення до цієї води, можна сказати лише, що вона у церковних. Книг іменується великою Агіасмою або ж пак великою святиною. Саме тому, повторюсь, вона і зберігається в храмах портушок.